Ми продовжуємо говорити про головне в деталях, і в цій частині програми будемо підсумовувати сьогоднішню 35-ту сесію обласної ради. Нагадаю, саме сьогодні відбулося пленарне засідання. Про його підсумки ми поговоримо з нашими гостями. В нашій студії Олег Хатаманюк, депутат обласної ради, фракція «Воля», Михайло Королик, депутат обласної ради, фракція «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а на скайп-зв'язку з нами Святослав Некорович, представник фракції «Всеукраїнське об'єднання «Самопоміч». Вітаю вас. Доброго вечора. Власне, більше 60 питань було на порядку денному. Давайте насамперед короткий бліц. Які питання, на вашу думку, були найважливішими, особливо для вас, для вашої фракції, і чи задоволені ви результатом? Пане Олеже, давайте з вас. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я би почав з заяви, яку зробила наша фракція. Заява стосувалася тієї ситуації, яка склалася сьогодні у нашій охороні здоров'я. Зокрема, мова йде про забезпеченості наших медичних працівників засобами індивідуального захисту. На сьогодні, ми знаємо, у нас є пандемія коронавірусної хвороби, і вона, на жаль, не оминула Івано-Франківщину. І вже у 1360 пацієнтів чи жителів нашої області є ПЛР-підтверджений діагноз коронавірусної хвороби. На превеликий жаль, серед них 364 – це медичні працівники. От уявіть собі, кожен четвертий інфікований – це медичний працівник. Це надзвичайно високий показник і це надзвичайно кричуща ситуація. За цей період ми вже втратили одних із кращих представників нашої галузі. І від причин коронавірусної хвороби померло 10 медичних працівників. Вчора помер наш колега, також лікар-терапевт. Пам'ять про цих всіх працівників ми сьогодні вшанували хвилиною мовчання цього депутатського корпусу. Ми неодноразово вже піднімали питання на комісіях обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики про цей факт. Але і сьогодні питання, як ми бачимо, не дуже рухається з місця. За даними аналітичної панелі Кабінету міністрів, яка оновлюється кожних 2 години, Івано-Франківська область практично від початку пандемії і по сьогодні залишається на останньому місці з показником забезпеченості лікувальних установ засобами індивідуального захисту на рівні 51%. А ви розумієте, що саме забезпечення засобами індивідуального захисту – це один із тих ключових і важливих чинників, який оберігає наших медичних працівників, який не дає можливості їм захворіти. Ми маємо на превеликий жаль, адміністрація не реагує, і вкотре сьогодні заява нашої фракції стосувалася саме цього болючого і важливого, вкрай важливого для нашої медицини Прикарпаття питання. Бо, як показує практика наших міжнародних колег, тих країн, які сьогодні рівень захворюваності медичних працівників серед них є надзвичайно низький, кожного пацієнта ми маємо оцінювати як потенційно інфікованого. І тому не йде мова про забезпечення тільки тих опорних установ, які займаються наданням допомоги пацієнтів з коронавірусом. Йде мова про забезпечення всіх лікувальних установ. Бо, на превеликий жаль, якщо лікар не має засобів захисту, то він потенційно інфікується. А інфікування впродовж доби чергування, чи впродовж 12 годин чергування, чи під час робочого дня є надзвичайно високий. Чому перебіг у лікарів чи у медичних працівників такий важкий хвороби? Тому що вони отримують величезну дозу вірусу. І в них розвивається навіть у молодому віці так званий цитокінний шторм. І ми зараз маємо одну медсестру, яка 21-річна дівчинка, яка в тяжкому стані. Тільки якось спільними зусиллями, напевно, з Божою допомогою вдалося стабілізувати її стан. Але навіть на сьогодні перебуває в реанімації в досить тяжкому стані мій колега, лікар-реаніматолог. І як поведеться далі, який буде перебіг захворювань, на превеликий жаль, він не прогнозований. І тому ми всі кошти, які ми скеровували, ми виділили 5 мільйонів з обласного бюджету з резервного фонду. 3 мільйони акумулювали з тих програм. І ми першочергово робили акцент Департаменту охорони здоров'я, що ці кошти мають бути в першу чергу скеровані на забезпечення засобів індивідуального захисту. Як бачимо, на сьогодні ми маємо ту ситуацію, яка була приблизно в 2014 році на фронті з передовою. Якби не волонтери, то наші медики були б, даруйте, голі й босі і ставали б голі руч боротися з коронавірусною хворобою. Завдяки волонтерам ситуація не можна назвати катастрофічною, але вона може бути такою, оскільки вже сьогодні в багатьох установах, які надають допомогу хворим з коронавірусом, є цілі відділення, в яких є проблеми з кадрами. І це починаючи від санітарок, медсестер і закінчуючи лікарями, де завідувачі кажуть, ми просто не маємо чим закрити цю зміну, тому що вони працюють без санітарок, але вони не можуть працювати без
медсестер без лікарів. Якщо так далі ситуація піде, то ми будемо мати плачевну ситуацію. Чи ви бачите, попри зняття карантинних обмежень, вірус далеко не заспокоївся і щодня реєструється практично кожного дня 400-500 випадків. Ми маємо зараз повторний новий спалах. Ми вже тиждень тішили, що поступало в лікарні невелика кількість, а зараз знову черговий спалах. Тому це є вкрай надважливе і актуальне питання. Я хочу тільки уточнити, на вашу думку, все ж таки проблема з цим низьким рівнем медичного забезпечення. Це нашого департаменту в області чи це Кабінет міністрів? Саме нашу область не забезпечує? Ми мусимо просто бути об'єктивними. Так? І тут є забезпечують засобами індивідуального захисту. Ми виступаємо завжди за прозорий розподіл, щоб це було рівномірно між лікувальними установленими, які надають допомогу. І ми хотіли би, і вже з цим зверталися, опублікуйте ту інформацію, куди, на які заклади ви відправили, скільки публічно, щоб це було доступно, скільки засобів, які передані з різних благодійних фондів, які йдуть через адміністрацію, скільки передано з державного бюджету, скільки закуплено і привезено літаками «Мрія» з різними, під різними видумками, але ми не можемо впливати на державний бюджет чи на державні закупівлі. Ми можемо впливати на ті кошти, на які ми виділяємо як обласна рада. І тому ми вимагаємо в цій частині, щоб хоча б з цих коштів вони забезпечували засобами індивідуального захисту, бо це надважливо сьогодні для наших медичних працівників. Угу. Пане Михайле, зараз запитаю вас, але поки що послухаємо дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір, ми вас вітаємо. Добре, слава Ісусу Христу. Слава Тобі. Михайло Михайлович, пан Тиволк, я хочу вам дати одне питання, таке одне питання. І я хочу сказати, коли в Україні закінчиться карантин взагалі? Це ваше питання? Повністю. Дивіться, шановні друзі, я не є медиком. І думаю, що тут ніхто не може давати таких прогнозів, але мене особисто хвилює перебіг даної хвороби, тому що особисто знаю багато сімей, які хворіли чи хворіють на дану хворобу. Знаю особисто цілий ряд людей, які понесли втрати, фактично їхні рідні загинули, померли від цієї хвороби. Тому насправді, як на мене, це страшна хвороба, і невідомо, скільки людей ще вона забере, і невідомо, як вона ще буде себе розвивати, як вона буде себе ще поводити, як вона буде розвиватися в нашій державі. Тому що ми можемо спостерігати, як вже декілька тижнів часу, попри те, що карантин, тільки недавно відбулися пом'якшення офіційні, але неофіційно ми можемо бачити, що люди, в залежності від тої погоди, яка була на вулиці, так вони і реагували. Ми могли бачити велике скупчення молоді на вулиці, яка, мабуть, не до кінця усвідомила, що вдома їх чекають старші батьки чи дідусь, бабуся. Ми можемо бачити, як люди, мабуть, не до кінця усвідомлюють, що це може стосуватися будь-кого. І це проблема в тому, що перебіг хвороби в кожної людини індивідуально. І, відповідно, як на мене, ми всі повинні бути більше свідомі, які на сьогоднішній день. От пригадую, коли в Україні було десь захворіло приблизно 30 людей, налякалися всі добряче, навіть без карантину, лишній раз ніхто нікуди не виходив, лишній раз ніхто не піддавав себе небезпеці. Сьогодні, як на мене, люди, мабуть, дійсно втомилися, звикли. От так, як з війною було, дійсно вдало дуже порівняння. Проходить якийсь період часу, і коли це не стається у твоїй сім'ї чи родині, воно десь так далеко, і ти думаєш, що тебе воно не зачепе. Але насправді, якщо ми будемо з вами себе вести так безвідповідально, то ця хвороба може прийти в будь-який дім, і невідомо, як воно буде себе поводити. Мій, до речі, хороший товариш, він з цілою сім'єю перехворів, це їм коштувало шалені гроші, слава Богу, всі живі, але вже коли його виписали з лікарні, то через декілька днів хвороба до нього повернулася. Чи вона не до кінця була вилікувана, але суть в тому, що в нього добряче посаджено на сьогоднішній день здоров'я, і велика дяка, звичайно, нашим лікарям, які щоденно піддають себе небезпеці. Я вам скажу, зараз ми сидимо без масок в сесійній залі. Сьогодні ми сиділи буквально декілька годин в масках. Я вам хочу сказати, що маска так здавлює твої вуха, ти відчуваєш, наскільки це дискомфортно. А в той час, як наші медики, вони постійно працюють в засобах захисту, і, відповідно, можна собі тільки уявити, в яких умовах вони працюють. Тому, шановні глядачі, прошу вас, щоб кожен з нас допомагав нашим медикам. Якщо, бодай, не можемо підвести медика на роботу, і хто може це організувати, чи допомогти засобам захисту, то, бодай, давайте не будемо їм шкодити. Я би, як на мене, ще свідомо
сам не робив нічого такого, що може допомогти поширитися хворобі. Уникати треба заскупчення людей. Ми можемо побачити, я це постійно бачу біля банків, коли багато людей поважного віку, не дотримуючись жодної дистанції, там буквально декілька сантиметрів не одного стоять, таке враження, що за ту чергу мало не б'ються. Це все дуже небезпечно, бо тому що в тій ж самій черзі їм легко підхопити дане захворювання. Що стосується взагалі нашої обласної ради, я вважаю, що ті дії, які нами зроблені, не є правильні. Бо сьогодні дійсно ми затвердили ті видатки, які були зроблені, і рішення, які були прийняті на наші бюджетні комісії, і ті кошти були спрямовані на боротьбу з коронавірусом. Але це крапля в морі. На мою думку, на державному рівні не до кінця ефективно відбувається боротьба з коронавірусом. У нас змінилося декілька міністрів, і дуже тінь паде нездорова на Міністерство охорони здоров'я іменно по закупівлях. Відомо, що вже останній з тих міністрів, який був призначений, фактично, коли він проводив закупівлі, то навіть засоби захисту були закуплені за значно більш суми грошей, ніж пропонують міжнародні організації, які якраз займаються закупівлею ліків, що є ненормально. Бо тому що це фактично мародерство, те саме, що красти на війні, то саме, що красти на медицині, особливо в час епідемії. Вважаю, що повністю підтримую слова Олега. Це все, що відбувається, не викликало б такого занепокоєння в депутатів і в людей, якщо б було більш прозоро. Дійсно, якщо б ми мали чітку інформацію, як розпоряджається департамент всім тим, що поступає в нашу область, то сьогодні не виникало б тих всіх зауважень до департаменту. Але ми вже бачимо тривалий час, незалежно від того, хто очолює департамент, нас постійно вводять в оману. Чи це по призначенню керівників різного рівня, чи це по їхній роботі, ми бачимо постійно, що нас водять за ніс. Це дуже неприємна ситуація, бо тому що, як наслідок, через те страждаємо ми і, звичайно, що наші люди. Тому сподіваюся, що керівництво адміністрації візьметься за розум і наведе порядок департаментів охорони здоров'я, бо тому що сьогодні через їхню неякісну роботу є загроза для життя наших людей. І наостанок вам ще скажу таку річ. Ми сьогодні, завдяки цій хворобі, побачили також рівень нашої медицини. У нас чудові медики, в них не найкраще обладнання, але вони роблять свою роботу дуже якісно. Але, на жаль, через той рівень медицини, який є в Україні, сьогодні ми бачимо, що в нас є проблеми в багатьох інших хворобах. Від онкології до людей, у яких є проблеми з нирками, людей, у яких є цукровий діабет. Відповідно, я надіюся, що після того, як закінчиться епідемія, держава зверне увагу на нашу медицину, і вона буде якісно іншою. Так, як свого часу звернуло суспільство і держава на нашу армію. Сьогодні ми маємо хорошу, боєздатну армію. Я вам скажу ще таку річ, що фактично, якщо цього не зробити, то ми будемо мати ще більші загрози в майбутньому, тому що треба якраз в цій ситуації зробити всі висновки. Ну і ви знаєте, дуже прикро те, що Міністерство охорони здоров'я не проводить вчасно тендери для того, щоб допомогти нашим людям, які хворіють з різних захворювань. Відповідно, є загроза, що в нас ближчим часом будуть великі проблеми якраз по смертності в зв'язку з тим, що вони не виконують свої прямі функції. Тому є багато через що нам бути стурбованими, але є, знову ж таки, сподівання, що здоровий глуз переможе. Будемо сподіватися, послухаємо ще один телефон, пані Святославу, надамо вам слово, але поки що слухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. У мене запитання до пана лікаря, так? А це, дивіться, що мене цікавить, от, чи не знаєте ви, ну, як лікар, ну, питання трошки банальне, але важливе, так сказати. От чи не робились ви в Франківську чи взагалі в Україні дослідження під мікроскопом ось цього коронавірусу? Тобто, як він виглядає, розумієте? Щоб чисто для себе, для раді спортивного інтересу знати, чи насправді який той страшний вовк, як його малюють, розумієте, щоб відповідно людям дати інформацію, чи є у вас така інформація, чи ні. Чи лікарям цікаво, ну, подивитися, яке воно. Ну, дякую. Якщо ви знаєте, якщо є, робились таке в Франківську чи в Україні, то скажіть. Дякую. Дякую за запитання. Звичайно, що ви знаєте, навіть переглядаючи соціальні мережі чи дивлячись окремі засоби масової інформації, ти можеш наштовхнутися на дуже багато фейкової і неправдивої інформації, які стосуються про коронавірус. Я навіть в своєму оточенні інколи раніше чув від людей, що та, ну, слухайте, ніякої пандемії не існує, ніякого вірусу не існує. Я, звичайно, не вірусолог, так, але я як лікар, природно, що мені цікаво, яка структура і будова
самого, власне, коронавірусу, який спричинив. Питання синтетичної природи, тобто чи це штучно синтезований вірус, так, чи це питання, все-таки він виник самостійно. На сьогодні, ну, якщо спочатку засоби масової інформації міжнародні, ми говоримо тільки, ми можемо орієнтуватися і черпати інформацію тільки з перевірених джерел. Це або джерело Всесвітньої організації охорони здоров'я, от, то на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я, де, до речі, є україномовна версія, ви також можете побачити, що все-таки це, вони стверджують, що це є вірус природнього походження, це вірус так званий SARS-CoV-2, тобто цей вірус вже був в Китаї, він був в Китаї декілька років назад, але він за межі Китаю не поширився. І зараз ми маємо вірус за цей період модифікувався, і вже на сьогодні він, ми маємо, ну, очевидно, також десь і не через неправильне реагування місцевої китайської влади, де сьогодні вже з багато країн європейських і Сполучені Штати Америки, і Великобританія звинувачують Китай про те, що вони невчасно оприлюднили інформацію і дали можливість поширити пандемії. А що стосується України, звичайно, наші вірусологи працюють. Звичайно, впродовж останніх років галузь вірусологія, імунологія, вона далеко не була в пріоритеті, як і в принципі медицина загалом. Але наші лабораторії збережені, і вони працюють, і ми не могли би думати про розроблення вакцини від віруса, про розроблення тест-систем для ПЛР-дослідження чи імуноферментних аналізів, якщо б ми не мали можливість дослідити в тому числі структуру. Ну, тобто цей вірус природнього, по крайній мірі, по тих всіх даних, яких ми маємо з офіційних джерел, вірус природнього походження, який, на превеликий жаль, мутував і зараз викликав таку серйозну картину, яка спричинила пандемію. Адже зверніть увагу, що впродовж 100 років не оголошували пандемію. Остання пандемія була у 18-му році, в той період, 1918-му, в той період, коли був вірус іспанського грипу, яка забрала приблизно 50 мільйонів життів. По тому темпу, як вона поширюється у світі, ніхто поки що не може сказати, коли ми зможемо повноцінно приступити до роботи без всяких обмежень. Так? Немає в Європі, є одна країна, яка, це маленька країна Словенія, яка вже офіційно повністю вийшла з карантинних обмежень. Всі інші країни, країни цивілізованого світу, жодна країна ще не пройшла цей шлях повністю, і тому ми, на превеликий жаль, не можемо сказати, як вірус себе поведе далі, чи буде в нас наслідки другими, третіми випадками спалаху. От, і насправді, коли це не торкнеться, поки ця хвороба не торкається когось з ваших близьких, рідних і знайомих, ну, є дуже багато скептиків про те, які говорять, що пандемії не існує. Насправді це все надумано, це є геополітика. От. Але тільки коли це торкнеться когось близьких, всі зразу міняють свою думку і починають тверезо мислити на це. У нас різні абсолютно були відвідувачі, в тому числі в тих установах, які намагаються надавати допомогу. Я хочу сьогодні звернутися до всіх скептиків. У кого є сумніви, так, стосовно того, що коронавірус – це не проблема і це не пандемія. Ми запрошуємо вас і всі лікарі наших установ, які займаються надання допомоги з коронавірусом, я думаю, вони будуть тільки раді на волонтерських засадах один день пропрацювати молодшою медичною сестрою в реанімаційному відділенні. Ми гарантуємо вам засоби індивідуального захисту. Але повірте, цю добу ви будете пам'ятати до кінця своїх днів. І ви точно зрозумієте масштаби цієї проблеми, яку ми маємо зараз. Зрозуміло. Давайте повернемося все ж таки до сесії, тому що багато було питань, не лише пов'язані з сферою охорони здоров'я, зокрема, з адміністративним територіальним устроєм. Святослав, я так думаю, що вас, напевно, більше хвилює питання Богородчанського району, так? Як представника вашого округу. І які ще питання вас саме в цьому контексті найбільше зачепили під час сьогоднішньої сесії? Звісно, але я сподіваюся, що буду мати час так, як попередні виступаючі, оскільки то вже, як розумію, ефір скоро закінчується. Насправді, я цю сесію вже охарактеризував в Фейсбуці. Мені здається, що ми зайшли агонію передвиборчої кампанії. Тобто є політики, які розуміють, що вони не виграють ще раз вибори в обласну раду. Є політики, які не планують, але не хочуть просто так піти з цієї обласної ради. Тому ми сьогодні голосували дуже багато меркантильних питань, що стосується приміщень, певних кроків для їхньої приватизації. І мене найбільше хвилювало сьогодні справді питання Богородчанського району. Тобто це було звернення до прем'єр-міністра, щоб все-таки включили Богородчанський район в Івано-Франківський. Тому що логіки включати Богородчанський район на Надвірнянський, коли
набагато краща інфраструктура, транспортний зв'язок, всі послуги борчанці отримують саме в місті Івано-Франківськ. Тобто вся логіка і історія взаємостосунків підказує, що Борчанський район має бути в Івано-Франківському. Однак нас віднесли до Надвірної, і дуже прикро, що окремі депутатські фракції, зокрема минулої влади, мабуть, через якісь політичні амбіції, не голосують це звернення. Адже за цим зверненням підписалися всі сільські голови Борчанського району. То це не є воля одного депутата обласної ради, це є воля жителів Борчанського району і окремі депутатські групи, які там бігають, чи то від ЄС, то БПП, то зараз платформа громад. Ну, дуже соромно мені за них, що вони ставлять свої меркантильні питання вище, ніж інтереси громади Борчанського району. Ну, на жаль, люди повинні розуміти, що відбувається в обласній раді, повинні давати оцінку цій обласній раді. Ну, по сьогоднішній сесії можна дати тільки від'ємну оцінку, тому що ви бачили, коли певні фракції покинули зал, вони таким чином висловили свою негативну оцінку тому, що відбувалося в залі, а це почали б трактувати, нібито вони мають якісь інтереси. Ну, вибачте, ну, немає права так трактувати ніхто. Є політична позиція, цю політичну позицію хотіли донести людям, ніхто в залі не мав права це перекривлювати і або аргументувати так, як хотів, користуючись тим, що нікого немає в залі. Це дуже було негарно. Я думаю, що всі, хто був на сесії, є осад на душі, є певні негативні емоції. Зокрема, я думаю, що пана Олега, який покинув зал, дуже йому мало би бути прикро. І, ну, колеги, депутати так не поводяться. Якщо ми прийшли в той зал відстоювати питання громади, то давайте відстоювати питання громади. Давайте ми не будемо вовками в овечій шкурі. Але так виходить, що тільки ми заходимо в зал і ми бачимо можливості щось собі урвати, ми зовсім стаємо інакшими. Так, такі тенденції дуже негативні. Навіть перед виборами, якщо хтось думає, що вже, ну, повірте, може так все в житті скластися, що воно повернеться. Тому що крім моралі, є ще закони Божі. То воно повернеться до семи поколінь. Якщо їм байдуже майбутнє своїх дітей, ну, то хай голосують так, вони голосують сьогодні і поводяться так, вони поводили сьогодні. Тому що ми сьогодні і два кадрові призначення запороли. То ми дуже багато наробили сьогодні, я вважаю, дурниць. І я вважаю, що громада має в цьому розібратися і має дати цьому гідну оцінку. Але не викривлену оцінку, як пробували сьогодні з мікрофона сказати, а правильну об'єктивну оцінку. Дякую, Святослава. Зараз повернемося, власне, до того, що ви сказали. Поки що послухаємо запитань від нашого телеглядача. Добрий вечір. Ми вас уважно слухаємо. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Так, так, чуємо вас. Алло. Чуємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло. Алло, ми слухаємо ваше запитання, кажіть. Дуже погано вас чути, не знаю, чи чути мене. Доброго вечора. Добрий вечір, чути вас. Чути. Мене звати Оксана Дарченко, я представляю колектив Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. І я хочу висловити обурення нашого колективу. В принципі, я десь буду зараз співзвучна з попереднім доповідачем, з паном Святославом, обурена діями сьогоднішніми діями депутатів на рахунок обрання керівника нашого закладу. Справа в тому, що переможець конкурсу, якого 100% підтримує колектив, з якихось невідомих причин сьогодні не пройшов, не отримав підтримки депутатів, вірніше, сталася якась помилка, тому що початковою кількістю голосів він був підтриманий, але не зійшлися в питанні контракту, тривалості контракту. І ми би дуже, весь колектив Івано-Франківської обласної дитячої лікарні просто звертається до депутатів переглянути це питання, знайти правильне рішення в правовому полі, підтримати переможця конкурсної комісії, людину, яка дійсно гідна і достойна займати цю посаду і принести користь всій дитячій медичній службі області. Дякуємо, дякуємо. Це якраз мало бути, в принципі, моє наступне питання. Святослав, давайте від вас почнемо коментар цієї ситуації, тому що ви все ж таки менше часу говорили. З чим це пов'язано? От саме таке непорозуміння і те, що відбувалося потім, оці всі нерозуміння щодо кадрових призначення майнових питань. Я трішки підкажу лікарям дитячої лікарні. На сайті обласної ради є всі рішення обласної ради, і там чітко є, хто з депутатів як голосував. Звичайно, сьогодні це було зроблено для того, щоб зірвати контракт пану Тарасу Мельнику. Відповідно, має наново оголоситись конкурс, і зараз знайти якесь правове рішення буде вкрай складно. Що зробили кілька фракцій? Вони вийшли для того, щоб
сесія не продовжилась. Відповідно, після цього мала би відбутися президія, і питання би ще раз включилось. Однак, чомусь керівництво обласної ради вирішило, що думка трьох фракцій не є суттєва. І так само була проігнорована думка колективу лікарні. То я Тараса Мельника знаю особисто, тому що не одній дитині довелося дзвонити до Тараса, чи це була перша ніч, чи обід, не було різниці. Тому колектив лікарні мав би мати того керівника, якого він хоче, і той, який себе правильно, добре і правильно зарекомендував. Однак колективу лікарні будуть нав'язувати іншого керівника. І обласна рада сьогодні, замість того, щоб взяти на себе відповідальність, повелася дуже не по-людськи. І за це повинна нестися політична і моральна відповідальність. Давайте запитаємо присутніх, як голосували ви і чим саме мотивували ваше рішення? Давайте так, ви як лікар, в принципі. Підтримую абсолютно колегу Святослава. Пані Оксано, коли я працював просто лікарем і не був в політиці, я б десь мислив би так само, як і ви. Так? Але на превеликий жаль, це сьогодні ви стали свідком політичної гри і політичного фарсу. І я скажу, чому я покинув сесійний зал. Тому що я не збирався продовжувати брати участь у цьому політичному фарсі і політичній грі. Людина, яка перемогла чесно конкурс, людина, яка перемогла з понад 20 балами різниці від наступного переслідувача, сьогодні її не затвердили на сесії обласної ради. Чому не затвердили? Уже список всіх, хто як голосував на сесії, на сайті обласної ради, оприлюднений. І ви можете познайомитися з іменами цих героїв. Я сьогодні перед голосуванням за призначення говорив, що ми сьогодні не голосуємо за особистість. Ми не голосуємо виключно за Тараса Мельника. Ми сьогодні голосуємо за життя і здоров'я дітей Прикарпаття. Адже ця установа уже 3 місяці фактично перебуває у стагнації, тому що немає керівника. Керівник виграв конкурс, але через коронавірусну пандемію не відбувалася сесія. Хоча в нас була сесія, так, і вже була сесія, відбувалася перед, ще вже після призначення конкурсу. Тобто після того, як людина перемогла конкурс. Але з причини, що обласна державна адміністрація не підготувала проєкт рішення, не було винесено на попередню сесію це питання. І відповідно 3 місяці часу обласна клінічна лікарня чи комунальне некомерційне підприємство, як тепер, перебувала без керівника. Так, вона перебуває з керівником, який в статусі виконуючого обов'язки. І тому сьогодні ми мали можливість, ви побачите, хто і як голосував і віддав голоси, і мені надзвичайно прикро, що рішення сьогодні не було прийнято. Мали можливість затвердити на посаді гідну людину. Це абсолютно достойна людина, це фахівець своєї справи, це дитячий реаніматолог, це надзвичайно складна річ, це фаховий управлінець, це людина, яка абсолютно користується повною підтримкою колективу. Адже коли був проведений конкурс, всі представники колективу віддали по максимуму балів за цю людину. Очевидно, це про щось свідчить. Перед голосуванням колектив у кількості 300 підписів направив це звернення до голови обласної ради для того, щоб висловити ще раз думку свого колективу про те, що треба підтримати цю людину на посаду головного лікаря. Але що ми маємо сьогодні? На превеликий жаль, це рішення не пройшло. І я ще хочу вам, ви зможете у відео це переглянути, але нагадати хронологію голосування. Тобто спочатку рішення за це питання набрало 43 голоси, потім, коли йшла мова про рекомендацію комісії про контракт 5 років, воно вперше не набрало достатньої кількості голосів, 41 голос. Коли повернулись до цього питання, воно набрало 43 голоси. Тобто достатньо для того, щоб це рішення в подальшому було прийнято. І в загальному рішення проголосували тільки 42 депутати і не пройшло. Скажіть мені, будь ласка, це не фарс? Скажіть мені, будь ласка, це не політична гра? Ви можете вже на сайті обласної ради подивитися цих героїв. Я рекомендую колективу прийти до кожного і запитати, чому ти
не віддав голос за, за цього, за достойного кандидата. І відповідно у подальшому робити свої політичні оцінки. Я казав, що вже неодноразово ми мали в обласній раді такі ситуації. І є закон збереження енергії. І ми мали вже історію, коли окремі депутатські, навіть цілі фракції, не голосували за виділенням, здавалося, що таке 500 тисяч з обласного бюджету для того, щоб ми мали до кінця року мати змогу забезпечити всіх пацієнтів безкоштовними стентами. Що сталося? Через декілька днів я закликав, голосуйте, будь ласка, підтримайте. Через декілька днів я виходжу в коридор свого відділення. Один із представників з інфарктом міокарда, точніше родич цього представника, якраз якому би потребувало стентування. Звичайно, ці люди мають змогу собі це забезпечити. А що це йде мова про, що, коли це йде мова про простих громадян? Така сама сьогодні ситуація. Я бажаю всім здоров'я, але є на небі все бачить і все віддається. І повірте, як ви будете дивитися в очі цій людині, коли вона буде рятувати вашу дитину. А ви за неї не голосували. Дивіться, що ми підсумували все ж таки цю тему. Політичні оцінки – це одне, божа кара це зовсім інше, але як людям діяти, які зараз правові наслідки? Тобто не проголосовано, так? Чи це на наступній сесії повинен до розгляду цього питання? Чи відбувається новий конкурс спочатку? Тобто механізм простий, зрозумілий, є якесь бачення? Я думаю, що тут, мабуть, має працювати положення, відповідно, все залежить того, як прописано положення. Чи має право ще рести на сесію, чи має відбуватися повторно конкурс, мені особисто невідомо. Що стосується нашої фракції, то з 12 представників на сесії, які були присутні, 9 проголосували за пана Мельника. На жаль, я особисто його не знаю, хоча сьогодні почув багато схильних відгуків про цього чоловіка. І хочу вам сказати, що таку річ. Те, що відбувається від сесії до сесії, якщо люди будуть дійсно мати можливість переглянути сайт обласної ради, вони ще можуть побачити хорошу динаміку. У нас є 84 депутати, на сесії в середньому входить 65 чоловік. Звичайно, що це абсолютно не знімає відповідальність від усіх присутніх, чому те чи інше питання не пройшло, але мені здається, що якщо б наші депутати, ті, які стабільно пропускають сесію по пару місяців, по півроку, а то й по року часу, відвідували б сесії і виконували свій обов'язок, то, можливо, таких би ситуацій, в принципі, би нас не було. Тому, пане Олеже, може, ви знаєте, швидше всього питання піде ще раз на повторний конкурс? Ну, ми вже мали прецеденти по такій самій ситуації по Коломийському. Коломийські установи, де двічі виносили. Я не фахівець у конкретному питанні, я не готовий вам дати 100% відповідь. Ми, така сама ситуація складалась у Львові по призначенні керівника перинатального центру, де двічі виносили на сесію обласної ради. Тому я думаю, що треба буде знайти правильне законне рішення для того, щоб все-таки це питання внести повторно і все-таки призначити цю гідну і достойну людину. Тепер, ну, я перепрошую, але я так розумію, це по факту це перший раз тільки внесено, бо минулої сесії на цього питання сьогодні передав сайт обласної ради так само. Я не знайшов цього питання у порядку денному. Очевидно, якщо навіть департамент з тих чи інших причин не подав нам дане питання на попередній сесії, то виходить, що воно би мало по всій логіці виноситься на наступну сесію обласної ради. Якщо це так, то я думаю, що проблеми як такої не мало би виникати. Ну, будемо бачити. Давайте послухаємо, що на телефонний дзвінок люди чекають, я потім... Якщо я правильно розумію. Добрий вечір, ми вас слухаємо уважно. Алло. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Добрий вечір. Це пані, що телефонувала про це. Алло. Алло, слухаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Олена Дудиніна, я є лікар, дитячий анестезіолог з обласної дитячої клінічної лікарні. І мене також цікавить питання з ситуації, яка склалася навколо призначення переможця конкурсу на посаду генерального директора нашої лікарні. У мене таке питання, чи розуміють депутати, чи усвідомлюють вони, що залишили обласну дитячу клінічну лікарню під керівництвом людини, яка роками систематично порушувала трудове законодавство? І чи розуміють вони свою відповідальність за це перед колективом лікарні, перед пацієнтами, які страждають в першу чергу через дії даного керівника, і взагалі перед громадою області? Чи готові вони нести відповідальність за свої дії перед громадою області? Дякую. Я дозвольте перед тим, як відповідати, я, пане Михайле, а як ви голосували за цього керівника? Скажіть, будь ласка. По
Повідповідаю, перед сесією мені показали голосування, яке відбулося від представників обласної ради, від колективу, а також від громадськості чи від інших установ. І я побачив, що, верніше, я не побачив, мені сказали, що подивися, до того часу, коли голосували представники обласної ради, потім, коли голосували ті інші представники, фактично до колективу, то обидва претенденти практично йшли рівно. Потім відбулося те, що один з претендентів отримав 24 бали від трьох представників колективу, інший отримав 3-6 балів. Для мене це була аномалія. Я не міг добитися сьогодні від свого колеги Маноля Васильовича Пицюрюка, який агітував за пана Мельника, пояснення логічно, чому саме так відбувається. Відповідно, я особисто за це питання не голосував. Але питання стоїть ще раз в тому, що, як на мене, питання буде знято на наступній сесії. Що стосується того, хто як голосував, я ще раз наголошую. У нас сьогодні було 12 депутатів на сесії, з них 9 проголосували, тому що вони були переконані в тому, що роблять правильно. Але сьогодні, пане Олеже, з вашої фракції не було 3 депутатів із 6. Наших не було через певний стан лікарняний 2 депутатів. Я вважаю, що більшість депутатів, тих, які не були на сесії сьогодні, вони не були з неповажних причин на сесії. Відповідно, треба вміти відповідати за свої дії. Я, як депутат обласної ради, не пропустив жодної сесії, жодної комісії. І мені не соромно за жодне своїх голосувань, тому що я голосую і несу відповідальність за все, що роблю. Відповідно, якщо навіть я десь помилюся, то це буде моя відповідальність. Що стосується даного питання, мені дуже прикро те, що я не мав можливості поспілкуватися з паном Мельником Тарасом. І до сесії, мені шкода, що я не чув все те, що почув вже на сесії від колег-депутатів про те, наскільки його позитивна оцінка є від громади, від колективу, а також від інших наших колег-депутатів. Що стосується самого голосування, на мою думку, нам би мали показувати, як відбувається перед призначенням будь-якого кандидата на ту чи іншу посаду оці голосування. І якщо є такі аномалії, коли там йде десь рівна боротьба, а потім зовсім незрозумілі бали, там 3 бали, 24, для мене це велика аномалія, то мали би бодай логічно пояснити, чому так. Логічних відповідей не отримав. Дивіться, перепрошую на завершення, коли мені показали цю таблицю, сказали, що Михайло, дивіться, тут була несправедлива ситуація. Люди, які дали найвищі бали основному претенденту, вони нещодавно були призначені на різні хороші посади, там заступника головного лікаря, заступника по господарській частині. Не знаю, чи це відповідає дійсності. Зараз буду розбиратися і до наступної сесії вже буду чітко розуміти, що відбувається. Я декілька слів буквально. Дуже коротко. Дуже коротко. Коли представники кожної фактично політичної сили, переважній більшості це виступали всі медики, дають чітку і одностайну оцінку про те, що це гідний, достойний кандидат, то я думаю, з цього можна зробити вже висновки і повірити тим колегам, які сьогодні фахово розуміються у цьому напрямку. Це перше. На жаль, мені, крім того, що ви не голосували, ще й не голосувала ваша дружина, і всі решта побачать на сайті, хто і яким чином голосував. Мені надзвичайно прикро через цю ситуацію, яка склалася, і я дуже сподіваюся, що ми будемо мати змогу розглянути кандидатуру, цю достойну кандидатуру наступний раз і прийняти відповідне рішення по ній. Будемо сподіватися, послухаємо останній на сьогодні телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас уважно слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні депутати обласної ради, скажіть, будь ласка, чи вам дещо відомо по лікарні, цих лікарні номер 1, яка знаходиться в місті Івано-Франківську, Мунарська, 21, зараз змінили там назву. Там мається будівництво, і генеральний директор, така надійшла інформація, що 30 чоловік в червні місяці повинні скоротити. Скажіть, будь ласка, куди цих людей скоротити, куди ці люди мають діти, за що вони мають жити? Чи вам взагалі, така інформація у вас є про цю дану лікарню? Mm-hmm. І що з цим людям робити? Знаєте, так зарплата мінімальна. Реально, дійсно мінімальна.
Дякуємо. Зрозуміло, часу насправді мало. Що робити, не можна пояснити, але чи відомо, чи невідомо, чи будете розбиратися? Ні, зрозуміло, що це, звичайно, що це лікувальна установа, яка передали з міста на баланс Івано-Франківської обласної ради, тільки недавно перейняли. Ці всі питання, які стосуються звільнень, на превеликий жаль, це все впровадження оцих великих проблем, які виникли з впровадженням реформи з 1 квітня, де про психіатричну службу, фтизіатричну службу, інфекційну, дерматовенерологічну, в принципі, забули, і на них не вважають, що реформатори, так очевидно, не вважають, що ця служба має бути достатньо функціонувати. Звичайно, ми будемо відстоювати не тільки кожен клаптик лікувальних установ, але, звичайно, кожного працівника. Крайні будемо все робити для того, що від нас залежить. Дві хвилини даю ще Святославу Некоровичу, щоб підсумувати цю розмову. Власне, тому що давайте ще, якщо можливо, можете прокоментувати ситуацію з бібліотекою обласною юнацькою. Ми її поки що не зачепили, вона вже викликала резонанс. На цій сесії питання не розглядали, а що буде, якщо розглядати на наступній? Ну, це те, про що я говорив, що під час каденції всі зійшли, вибачте, з катушок і вирішили роздати все, що майно, яке має громада Івано-Франківської області. Що стосується юнацької дитячої бібліотеки, вона знаходиться в шикарному місті, в самому центрі Івано-Франківська, в прохідному місті. Звичайно, що тут один із народних депутатів вирішив накласти лапу на це майно, оскільки в нього там уже є бізнес. Друзі, я категорично закликаю нікого за таке не голосувати, і більш того, відстоювати, щоб таких народних депутатів ніколи в нас не було. Тому що давайте бібліотеку ще відправимо в інше місто, і хай взагалі ніхто не ходить і не вчиться, і для чого розумних дітей, для чого розумну націю, яка буде чомусь розбиратися. Звичайно, нація баранів набагато вигідніша і цій владі, і минулій владі. Тобто ми повинні йти по сценарію того, щоб розвивати щось, а не роздавати і знищувати. Бо наступна обласна рада взагалі не буде мати чим взагалі керувати. А що стосується сьогоднішньої бесіди, бачите, дуже важко підсумовувати, коли є одні мінуси. Але є дуже небезпечна тенденція, коли от по пану Тарасу, і це не тільки по пану Тарасу, а всі попередні сесії. Є питання, коли йде один позитив, коли всі кажуть, все чудово, а потім бас і не вистачає голосів, безпричинно. І окремі фракції повністю не голосують і не озвучують, чому вони не голосують. Так само у нас було по Коломийському медучилищі і багато інших питань. Якщо фракція не готова на себе брати відповідальність і озвучувати це, то тишком-нишком вже не буде. Ми живемо не в той час, коли можна щось заховати. Тому ця сесія стала таким, вибачте, мішком одного негативу, який назбирали за попередні всі сесії. Я сподіваюся, що всі приймуть висновки і більше таких сесій не повториться. А громадськість закликаю контролювати своїх депутатів, бо якщо не будуть контролювати, вибачте, ще буде пару сесій, і ми наробимо таких справ для всієї області, що потім будуть півроку, а то і всю каденцію наступна обласна рада це розгрібати. Дякуємо. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо глядачам, які нас дивилися. Олег Атаманюк, Михайло Король, Святослав Некорович підсумовували цю сесію. Можливо, трошки хаотично, але основні тенденції ми сьогодні підсумували. Дякуємо всім, хто нас дивився. Бажаємо вам мирних вихідних. Бережіть себе, будьте здорові і дивіться Галичину. На все добре. Побачимо.